Скільки років улюбленим зіркам? Олександр Пономарьов є справжньою легендою українського шоу-бізу. Він став відомим ще у 90-х. Окрім цього, у 2003 році Пономарьов представляв Україну на Євробаченні та згодом деякий час був суддею на «Голосі країни». Зараз співаку вже 50. Олю Полякову ми ще пам'ятаємо з часів, коли вона виступала у «Кокошнику» і дивувала всіх своєю епатажністю. Ви не повірите, але її пісня «Шльопки» вийшла цілих 11 років тому, а самі Полякові нещодавно виповнилось 45. Фронтмен гурту «Океануель» за Святослав Бакарчук здається, так і ніколи не постаріє, як і його музика. Свою творчість він розпочав у далеких 90-х і постійно залишався на слуху. На піснях «Обійми», «На небі» та «Без бою» виросло не одне покоління. Відчуваєте себе старими? Бо Вакарчуку вже 48.